Оленівка, 20-30 кілометрів від Марінки. Там стара тюрма. Дата других роковин теракту РФ проти полонених в Оленівці згуртувала цивільних і військових. Події моторошної трагедії відтворили на Європейській площі у Дніпрі. Я військовослужбовець в минулому, починав свій шлях ще у 2014 році, коли формувався Азов, і закінчив свій шлях у 22-му, отримавши тяжкі поранення на деблокаді Маріуполя. Якщо не можу держати зброю, то буду держати прапор та гасла викрикувати тут, у цивільному житті. По зрівнянню з тим, як отримують їхніх військовополонених з їхньої сторони, то наші хлопці дуже вжахли. Ну, це не умови. Вони як в концлагерях. Тримай руку на пульсі і стучи, куди можеш. Раптом допоможе. Перформанс до другої річниці трагічних подій в Оленівці тривав близько години. Участь у ньому взяли понад 100 людей. Багато ще у полоні. І ми хочемо нагадати світу, що ми чекаємо своїх героїв додому. Ми хочемо нагадати містянам, щоб вони пам'ятали, що в країні йде війна. І що треба боротися за наших хлопців, наших дівчат, які знаходяться у катівнях ворога. На акції багато молоді свої думки оформили на плакатах. Кричати про те, що люди в полоні, що наші захисники помирають, на жаль, це правда. Це дає дуже багато. Розголос він насправді дуже важливий. Скільки є сил, стільки і підтримувати. За словами організаторів акцій, нагадування на підтримку полонених і зниклих безвісти проводитимуть і надалі. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».